Доброго ранку, в ефірі новини, в студії працює ведуча Ярослава Антошевська. 4 дитини народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі, повідомила чергова акушерка закладу Ольга Нога. З них двоє хлопців і двоє дівчат. Найменша вага немовляти – 2 кг 480 грамів, найбільша – 4 кг 750 грамів. До 7 вересня триває прийом робіт на 14-й фотоконкурс «Хмельницький крізь об'єктив». Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. Конкурс організовано з нагоди Дня міста Хмельницького, який, нагадаю, традиційно святкують в останній вихідній вересня. Цього року це 29 і 30 вересня. На конкурс можна подавати до 5 робіт у кожній номінації. У номінацію «Хмельницький фоторепортер» можна подавати роботи, які стосуються безпосередньо міста Хмельницького, його суспільно-побутове життя, ну і люди, які живуть, хмельничани, визначні особи нашого міста. «Ми єдина Україна» – це номінація потрібна для того, щоб показати красу нашої України, цілісність, суверенітет нашої держави. Ну і дитяча номінація «Мій Хмельницький», в якій беруть участь діти до 17 років. На вільну тему можна подавати будь-які фотографії. 27 вересня відбудеться офіційна церемонія нагородження переможців фотоконкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» в кожній номінації і відкриття фотовиставки у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва. За словами Віталія Савіна, вона триватиме до 10 жовтня. Кожен відвідувач, переглянувши експозицію, зможе проголосувати за світлину, яка йому найбільше сподобалася. По закінченню виставки ми підрахуємо голоси і оголошимо переможця, який отримує приз глядацьких симпатій. Додаткові тролейбуси курсуватимуть під час проходження фестивалю «Республіка». Він, нагадаю, проходитиме у Хмельницькому з 31 серпня по 2 вересня. Про це повідомив директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Усього буде їздити 6 тролейбусів. Вони курсуватимуть від зупинки «Парк Молодіжний» з 22:30 у напрямку мікрорайонів Озерна, Ракове, Гречани, Південно-Західний. У п'ятницю 31 серпня вартість проїзду становитиме 6 гривень, 1 і 2 вересня – 10 гривень. Це остання інформація випуску. Більше дивіться вже в наступному випуску новин о 8:30. Побачимось!